Як вам? Як вам тут? Як вам тут? Гарно. Ми минулого разу приїхали, збирали гриби, вони тут смакують дитину. Підходить до нас, ми там гриби. Каже, а як мені потрапити на 66-й кілометр? На якийсь там. А він аж там ви договорили. Він пройшов кілометрів 6 з малим так лісом. І це вже 5 годин з цілими пакетами, з рюкзаком. І він каже, тут є якийсь схід ближчий, туди вертатися, самі 6 кілометрів.